Отже, два місяці минуло від марафону ідей, а ми ще досі під враженнями. Власне, ми хотіли подякувати всім тренерам, які долучились до організації цього заходу. Особливо хотіли подякувати Ростиславу Романіву, який на власному прикладі розповідав про ефективну комунікацію з людьми, що завжди лишається актуальним, і висвітлював це в інформаційно-практичному вигляді. Також ми вдячні Ростиславу за те, що він активно долучається до заходів молодіжного центру. Зокрема, за те, що він подарував цю гру «Почати знову про», яку вже цієї п'ятниці ми будемо грати з молодими позитивними людьми. Дякуємо Ростиславу, тож і запрошуємо всіх, особливо вас, хто дивиться зараз це відео, приходьте в молодіжний центр цієї п'ятниці на 7 годину і випробуйте першу трансформаційну комунікативну гру на собі.